Є дві крапочки. Ось, якщо я ближче ось так наближу, то ви можете бачити, так, що біля кожного кола є крапочки, де має бути, де має кріпитися бісер. Але вони такі дрібні, ось це я коли наблизила до камери. Таке здорові, такі класні. А коли зблизька, їх взагалі не видно. Що це таке? Чому він не хоче? Продіватися не хоче. Я вітаю, хто не спить. Чим займаєтеся, друзі? Хто ще любить отак от порукодільничати посеред ночі? І поспілкуватися ні про що. Це такий релакс. Це просто безкоштовний антидепресант. Взяти щось таке. Бачиш, що робота рухається. І доволі красиво. Іначе все. Знаєте, наче спокій. Наступна. Я тут розмірковую над майстер-класами, що можна запропонувати, щоб вам було цікаво до от. Можливо, до свят чи ще якісь. Знову покрутилася ниточка. І оце у нас наближаються великодні свята. От. У когось вже пройшли в цьому році Пасха, аж місяць різниці між католицькою і православною. Я думаю, добре. Можливо, і не робити ті майстер-класи, ну, пасхальні, можливо, зробити щось уже літнє. З іншого боку, ну, якщо навіть відсвяткували, то, можливо, ці майстер-класи знадобляться на наступний рік. Це також буде добре. Людоньки, порадьте. А звідки це пішло, оце людоньки, порадьте? Ви знаєте? Якщо знаєте, напишіть десь у коментарях, бо я взагалі так багато всяких гуморисок з цього приводу, але звідки воно пішло і чого це саме так стало, так я не можу зрозуміти, що відбувається. Чомусь не хочу. А, ось дрібний-дрібний вузлик. Відчуваю, що я зараз порву в цьому місці.